Перехрестя проспекту Героїв Сталінграда та вулиці Морозова. Тут анонсували перекриття дороги. Мешканці обурюються, гарячу воду відключили всередині травня і її досі немає. Тобто більше 3,5 місяців. Кормять просто обіцяннями. Там, дадим з 10-го, потім дзвониш 10-го, дадим 20-го. Переносяться постійно сроки, ніхто нічого не робить. 81-річна Марія Гаврилівна запрошує до себе в гості. Холодне. Вот кран горячей воды. Льется холодная вода. Вот она. Еще напор был сильный вообще, лилось. Это напор не это самое. Оно ж, наверное, ще счетчик считает. Щоб помитися, пенсіонерка щоразу гріє 4 чайники води. Электричество увеличилось это самое, 2 рази у меня я плачу. До этого я менше платила. Принаймні за гарячу воду в період її відсутності платити не доведеться, запевняють віце-мер та комунальники. Пояснюють, під час планової підготовки мереж на вулиці Киргизькій до зими виявили значні пошкодження в камері. Тому вирішили провести реконструкцію. По мировому банку ми повинні були отримати відповідні комплектуючі для вирішення цього питання. Нам задержали поставку в районі там, 1,5 місяців, здвинули сроки. Ми сказали об этом, і 13 числа тут гаряче водоснабження буде встановлено. 13 вересня? 13-го, да, от зараз. Називають інші причини, серед них борги самих людей. От 1 205 560 гривень – це Морозова 32, довг. Морозова 34. 830 978 гривень. Да, порывы есть, делали гидравлику, да, приводили в порядок. Да, у нас на сегодняшний день не хватает работников в теплосетях, потому что многие люди, которые работали в теплосетях, уехали в другие страны работать, потому что та заработная плата, которая сегодня является минимальной, ее недостаточно. Комунальники запевняють, самі не справляються, тому залучили підрядника. Представник фірми Дмитро Крівіч. У 2017-му він декларував майно як працівник тепломереж у цьому ж районі. Розповідає, реконструкцію почали лише в середині серпня і від графіка не відстають. Трубопровод, знаходящийся в камере, був в дуже плохому стані. Ми міняємо непосередньо, да, всю обв'язку в даній камері. То есть и, соответственно, перекрыть. И какая стоимость замены вот этого всего участка? Я вам не скажу. Все проект читается, поэтому мы, скажем так, мы в каком-то плане работаем с ног. Чи встигнуть комунальники до 13 вересня, дізнаємося. Що стосується Шевченківського та Київського районів, де взимку було найбільше поривів і тому їх готують до опалювального сезону найінтенсивніше, то туди додатково перекинули 8 бригад з інших філій тепломереж. Олена Нагорна, Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив».